У Смілі розпочався весняний місячник благоустрою. Відтак комунальники почали прибирання доріг, тротуарів та озеленених ділянок. До прибирання залучено 26 працівників СКП «Комунальник» та 4 одиниці техніки. Вже причепурили дитячий майданчик та сквер зі стелою біля другої музичної школи, що в районі залізничної станції. А також дорогу і тротуари по вулицям Захисників України, Кооперативній та Кременчуцькій. Згодом комунальники приберуть на всіх підпорядкованих підприємству територіях.